фінансової піхоти України, особливо таких міцних людей, які знаходяться в такому одному з найгарячіших, але одному з найміцніших завдяки вам напрямків, Вугледарський, Мар'їнський напрямок. Хочу вас привітати з цим днем і нагородити найміцніших, але й вшанувати пам'ять найкращим. Тож, якщо дозволите, вшануємо хвилину мовчання пам'ять тих, кого з нами сьогодні немає. Головне Борозня. Дуже хочу побажати вам всім берегти своє життя, тому що від вашого життя залежить життя нашої держави, здоров'я рідним, близьким. І найголовніше, бажаю вам всім перемоги. Перемога, вже розуміємо, не буде солодкою, тому що шлях такий гіркий до неї через таку кількість загиблих воїнів, героїв, людей наших. Але тим не менш, вона така бажана і важлива для того, щоб мати майбутнє незалежну Україну. Від вас це залежить. Я щиро вас вітаю з цим днем. І слава Україні! Вас все залежить, знаєте це, і ми точно усвідомлюємо, хто цю перемогу несе на своїх плечах. Тож бережіть ще раз себе. Дякую за службу. Слава Україні! Героям слава!